Зустрічай вибухову серію! Смакуй, фантажуй! Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів. Чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм? Хто давав ролі і наносив грим? Хто лише лялька, хто карабас? Зрозуміти саме час. Нічого не бійся, в кінці сценарію happy-end. Там, де ми є. Там, де ми є. У попередніх серіях. А вони що тут роблять? А ти їх знаєш? На жаль, так. Єва тепер буде навчатися тут, у 10-му А-класі. Я відмовився бути твоїм поручителем для візи. Тебе не має бути поруч з моїм онуком. Я буду виховувати його сам. Дідько. Ти точно не проти, що я зустрічаю з Даною? Та ні. Зараз. От і добре. А це що таке? Це Родестерва на вечірці до Назара клеїлося? Я скажу мені зараз, що між тобою і Родою нічого не було. Ти задовбала вже, скільки можна. Окей, якщо тебе так дістало, то між нами все, хлопці. Розумів? Бай-бай. Алло? Аська, привіт. Ти бачила, що та Руда казав, виклала на своїй сторінці? Ні, а що там? Фотка з Назаром і статус в стосунках. От Руда стерва. І на мечі побачимо, хто кого. І що ти збираєшся робити? Я? Побачиш. Повір, сьогодні в школі буде шоу. Аська. Може, не треба? В тебе і так останнім часом одні неприємності. А неприємності будуть не в мене. Все, бувай. Ася, ти вже готова? Ні, мам, ще 15 хвилин. Ну, побачимо, хто кого. Ну і що ж у вас такого сталося, що не можна було вирішити по телефону? Чому я мала так рано їхати на роботу? Розумієте, Єлизаветочка Андріївна, мені зараз не можна запізнюватися. Дарина скаже ні, а я хотів вам подаруночок занести. Дякую. Ну то що, як просуваються наші справи із звільненням Дарини, бо вона мені зовсім жити не дає. Сідайте. Ще ніяк не можу забути, що ви хотіли комісію привезти, поки діти були в кіно. Забути? Та вона мене ладна живцем з'їсти. І робить це вже півроку. Ну, не драматизуйте. Вам легко говорити, а мене на кожній нараді розпинають і в хвіст, і в гриву. Повірте, я знаю. Після кожної такої наради ви мені телефонуєте і скаржитесь. Ну то звільніть її. І більше не буде жодних скарг. Едуарду Пилиповичу, пояснюю ще раз. Поки Дарина вагітна, я її не можу звільнити. Ніяк. Ні за статтею, ні по скороченню. Ніяк. Але ж вона під слідством. А про презумпцію невинуватості ви чули? Доки суд не вирішить, що вона винна, я нічого не можу зробити. Але ж... Ну, зробіть хоч щось. Зроблю. Не хвилюйтеся, Дорадо Пилиповичу. Скоро школа буде ваша. Ніколи в вас не сумнівався, ти Єлизавета Андріївна. Забирайся з моєї кімнати і з мого життя теж. Ти заспокойся, я просто дивлюся. Не будь такою жабою, і взагалі ти половину з цих шмоток не вдягаєш. Тю, і що, я не сама зробила, ну віддавай. Ну і забирай. А ти що, вирішила цьому йти в школу? А що не так?
У мене для тебе дещо є. Як тобі така ковтинка? До речі, спонсор подарував. Тримай. 200 євро коштує. Дивись обережніше. Вона, звичайно, крута, але не занадто відверта. Та ні, ти що? Дуже кльовий, тобі, до речі, дуже пасує. І тим паче, це ж перший день у школі, треба сподобатися однокласникам. Ну, дякую. А це якийсь підвох чи що? Просто, чого ти передумала, а? Ну, слухай, ковтинка за послугу. Нікому не кажи, що ми сестри. Ти що, мене соромишся? Ну, добре. Ну і супер. Дякую тобі. Гана тобі, Євочко. Алексе, будь ласка, давай не будемо знову про Марка. Я готовий вислухати всі ваші умови. Ви знаєте, що я обожнюю Марка, і я зроблю все, щоб знову бути сином. Скажіть, що вам від мене треба? Єдине, що ти маєш зрозуміти, що Марк залишиться тут зі мною. Ви розумієте, що не маєте права не пускати мене до сина? А це не я тебе не пускаю, а прикордонники. Я отримую візу і без вашої допомоги. І заберу Марка з собою. Не вийде. Марк мій онук і частинка моєї доньки, яку я втратив через тебе. Ви знову про це. Ви ж лікар і знаєте, що моєї провини у її смерті не було. Якби вона не нервувала через тебе, не боялась втратити, а більше займалась своїм здоров'ям, можливо, була б жива. Це неправда. Вам просто хочеться знайти винного у її смерті. А я і знайшов. Це ти? Алекс, ти й сам розумієш, що Марку буде краще тут, зі мною. Я йому дам все. Я сам можу забезпечити йому нормальне життя. В мене є диплом юриста, є робота і квартира. Ти вдівець і працюєш у школі за 200 доларів. Ви знаєте, що в мене є гроші. Всі твої гроші – це мої гроші, які пройшли через мою фірму. Я знайду іншу вигідну роботу. Ну-ну, спробуй. Але ти не заробиш стільки, скільки маю я. Не в грошах щастя. Вірно. А в хорошому юристі. І я доведу, що ваш шлюб з Мері був фікцією. А ще я зроблю так, щоб тебе позбавили батьківських прав. Не вийде. Я хороший батько. Ти кинув дитину і втік в іншу країну. І я думаю, що мені вдасться переконати суддів, щоб Марк залишився зі мною. Ти повернеш мені сина! Чуєш? Мерзотник. Слухай, до речі, диви, що мені спонсор підігнав. Оп, диви. А ну? Крутяк. Мегапаті – це що? Слухай, ну це типу найкрутіша вечірка року. Там будуть усякі продюсери, зірки і я. Прикольно. Так, але мені треба обрати, з ким піти, щоб не опозоритись. А що це за зірка місцевого розливу? А чому так вирядилась? Чим гірші справи, тим вищий підборик. Хай Назар вибирає, бо я обутала худро. А що сталося? А сталося те, що Руда виклала статус в стосунках з Назаром. Муж їй фотку таку виклала, мі-мі-мі, прям бісить. Ніфіга собі. Ну, козляра. Слухай, ну але ж ви тільки вчора розбілись. А тебе це ще дивує? Вірність – це взагалі слово не з його лексикону. Він бігає від однієї спідниці до іншої. А я тебе, стається, попереджала подругу. Вау, Таня, яка в тебе сукня. Дякую. Назар запросив погуляти після уроків. Маю виглядати на всі сто. Доброго дня.
Я сказала доброго дня. Сідайте. Відсьогодні у вашому класі нова учениця. Єва Аністратенко. Сідай. А новенька нічого така. Тут вільно? Сідай. Я думаю, вам не треба пояснювати, яке відношення має бути до новеньких. Максимально толерантне. Якщо я почую про булінг, знущання чи ще щось, розмова буде інакше. Це ясно? А мала дуже сексі. Єва. Я не знаю, як було в твоїй попередній школі, але в нас не прийнято вдягатися, як у нічний клуб. Я сподіваюся, ти зрозуміла мене. Оце правильне рішення. В нашій школі є дрес-код, і я прошу його дотримуватися. Дякую. Леся Артемівна буде за 5 хвилин. Будь ласка, сидіть тихенько. Добре? Сідай. Прикольна ковтинка. Смілий його. Тобі пощастило, що Дарина Петрівна тебе так легко відпустила. За такий прикид можуть і батьків до школи викликати. Привіт. Я Таня. А я Єва. А чого ти вирішила на кінці року перевестись? Ну, просто у батька були питання по бізнесу, і ми з Києва переїхали сюди. А я Соня. Так ти з Києва? А в якій школі ти навчалася? Привіт. В 13-й на Печерську. Ну, ми сюди приїхали, тепер я тут. Прикольно. Так я просто теж в 13-й вчилася і жила в Києві. Тільки вона була на Борщагівці, а не на Печерську. А, я сказала в 13-й? Mm-hmm. Вибач, я переплутала. В 113-й. А. У мене погані новини. У нас новенька. Ну, а що тут поганого? Що тут поганого? Знаєте, я думала, що я після випуску Гавриленко видихну. А не тут-то було. В школу прийшла точна її копія. Як вам? Недалека білявка? І щось уже витворила? Витворила. Знаєте, прийшла сьогодні в школу вдягнена, як прости господи. Навіть довелося робити їй зауваження. А що саме головне? Це двоюрідна сестра Гавриленко. Уявляєте? О, це така сімейка, що від них нічого доброго чекати не можна. Ось саме тому, Едуарде Пилиповичу, я прошу вас, як завуча з виховної роботи, за нею наглянути. І як звати це мале зло? Єва Аністратенко, 10 А клас. І не спускайте з неї очей. Я зрозумів, Дарина Петрівна. Я рада, що ми з вами порозумілися. А як ти в інсті підписана? Давай я підпишуся, будемо дружити. А, я просто сторінку видалила. Чому? Ну, просто я зустрічалася з одним хлопцем, мажором, в Києві. А потім я його розлюбила, кинула, а він почав мене хейтити. Ого. Так заблокувала б його. Це ж просто. Я намагалася, але він створив купу сторінок фейкових і почав мене переслідувати. Як? Ну, що як? Ну, почав ходити за мною, спостерігати, що я роблю, де я чекінюсь. А потім почав сам там з'являтися. Це взагалі дуже страшно, я не хочу про це розмовляти. Саме тому я видалила сторінки, і тепер у мене немає минулого. Нічого собі. Оце так пристрасті. Не те, що в нашому болоті. А мені казали, що у вас тут весело. Хто казав? Лола Гавриленко, моя двоюрідна сестра. Та ладно. Ну, да, моя сестричка. Але ви можете про це не питати. Вона не дуже мене любить, якщо чесно. Як і ми її. Вона ще та зараза. Тому вибач, якщо що. Та без проблем. А я буду разом з вами проти неї дружити. У нас невзаємна любов. Може, потім розповім вам. Хлопці, сідайте. Вибачте за запізнення. Почнемо наш урок. Сідайте. Що ти там казала? Дорочаська, дивилась, у нього в статусі написано, що ти з ним. Фух. То, може, ця мала сама собі щось придумала? Може, все. Мені теж так здається. Аська, а це вже приколюха. У неї така ж сукня, як і в тебе, подивись.
Ну, це вже перебір. Ти що собі дозволяєш, а? Мало того, що ти клеїш мого хлопця, так ти ще й косити під мене надумала? Хто під кого косить? Це ще питання. Видали статус, те, що ми з Назаром тимчасово посварилися, це ще не означає, що він з тобою зустрічається, зрозуміла? Чи ти занадто тупа, щоб це зрозуміти? Чого тоді твій хлопець мене на побачення запрошує? По ресторанах водить. Хто ще тут тупий? Очі свої відкрий. Він це робить тільки для того, щоб я ревнувала. Чи тобі так важко зрозуміти, що це все тупі, дешеві пацанячі трюки? Ага, мрій про це і далі. Не хочу тебе засмучувати. Але наші з Назаром стосунки почались до вашого. Посварились. Не біси мене. Назар зі мною тепер. І, до речі, ця сукня сидить на мені краще. Рота свого закрий. Так, так. Сукня твоїй вправду дуже личить. Шикарно виглядаєш, Кіця. Пішли проведу. Ласка. Ну що? Що ти збираєшся робити з цією малолітньою нахабою? Потім поговоримо. Вона принесла тебе при всіх, а таке не можна пробачати. Дівчата, тихіше, будь ласка. Катерина Анатоліївна, можна вийти? А що сталося? Так, в мене живіт болить, мені до медпункту треба. А, ну звісно, йди. Танька, який в тебе крутий топ? Новий? Так, ледь маму вмовила. Вона каже, що це розврат. Блін, ну я не знала, що у вас так на фізру можна ходити. В моїй колишній школі тільки можна було, що вдягати треніки і безрозмірні футболки. Аби хлопців не відвикати від занять. Зрозуміло. Ну, нас за це не карають. Нас можна щось сексі вдягнути. У нас тренер крутий. Я тепер буду знати. Не доведеться надягати це ганчір'я. Ей, а що ти робиш? Я ж не готова. Соня у нас крутий фотограф. І фотки шедевр. А ще вона дуже крутий блогер. Що й твоїй логіці спокою не дає. Конкуренція. Тому у нас з 11 А-класом війна. А, зрозуміло. А ну давайте ще раз. І тебе? Блін, Танька, яка ти в нас красуня. Дуже гарно вийшла. Є, глянь, які фотки. Клас, такі красуні. Ну те, що ці старі клячі з 11 А. Як добре, що мій Назарчик знається в жіночій красі. Дівчата, ви сюди на фізкультуру прийшли, а? Чи селфі штампувати? Скакалки в руки і бігом. Давай, давай. Тобі вже краще? Так, мені в медпункті дали таблетку. Ну, сідай. Ну що, ти щось зробила, Рудій? Угу. Дістаю попкорн, бо буде шоу. Ви не уявляєте, Назар повів мене в найкращий ресторан. Піцерія – це не ресторан. Ну, добре, піцерія. Все одно було класно.
Танька, ну от навіщо тобі той Назар? Він же ж з Асою зустрічається. Хочеш проблем? Вони з Асою вчора розбіглися. І бачила б ти, як він її сьогодні відшив. Ой. Що за нафіг? Що сталося? Ця мерзота мені за все відповість. Здається, хтось забрав її сукню. Упс. Ну що, як там твої родичі? Добре поводяться? Ні, вони просто жахливі. Бачила б ти, що отпнула так звана моя сестричка. Слухай, мені щось перехотілося їсти. Давай підемо в інше місце. Це що, твоя тітка? Тихо, не кричи. Ой, вибач. Тільки не кажи нікому, будь ласка. А, звісно. Тільки у мене також буде прохання. Я сьогодні буду ночувати у Дані. Наче вперше. Вперше? О, ну моє вітання. Ти можеш сказати моїй мамі, що я буду ночувати у тебе? Ти хочеш, щоб я тебе прикрила? Так. Ну, скажи, ти породичі стрьомні і тобі страшно. Ну, якщо тобі не складно. Та ні, просто не хочеться приходити твоїй мамі. Але ок, ви ж подруги. Дякую. Ну, пішли? Так. Оп. Паша, то ти тепер зірка футболу і до універу не будеш вступати, так? Чому ж це не буду? Буду, звичайно. Тому що спортивна премія світить. Пощастило. Ні, ну, я б теж зміг. Да куди тобі? Пашка, привіт. Я зайду. А, вибач, а ти хто? А ти що, мене не впізнав? Я Єва, двоюрідна сестра Лоли. Єва? Ого, як ти виросла. Слухай, я тебе бачив останній раз в класі в п'ятому. А що ти взагалі тут робиш? А, та через батьків. Тепер буду тут вчитися і жити в цьому місті. Єв, пішли, я тобі покажу, де в нас хімія, бо сама ж точно не знайдеш. Ну, я в будь-якому випадку радий, що ви приїхали. Все-таки в місті веселіше. Тут веселіше, ніж в Києві. А до чого тут Київ? А, ну, ходімо вже, так? Паш, ще побачимось. Давай. Давай. Нічого собі. Така сексі, прям як Лолка. Навіть апетитніше. Слюні свої підбери, герой-коханець. Ти спочатку зі своїми дівчатами розібрався? Комусь все, комусь нічого. Ой, заздрю мовчки. Та я не заздрю, я... Та я дивлюся. Де моя сукня? Ти що собі дозволяєш, Альо? Я тебе попереджала? Не стій, у мене на дорозі. Повторюю питання, де мої речі? Там, де місце і тобі. На помийці, в туалеті. Ну, ти догралася. Що ти мені зробиш? Подивишся! Мені за біноклем сходити! Аська, фіга собі ти віджигаєш! А, я... Ну, хай ці маленькі піскля знає, як зі мною тягатися. Так, а де її сукня? В туалеті, в відрі. Ти серйозно? Угу. А це не занадто? Ні, мене сама напросилася. Not bad. Пішли. Хто наступний? Будь ласка. Вірунь, це ти? Гедік, а що ти тут робиш? Ну, що я тут роблю, зрозуміло, що ти тут робиш? Ти ж давно виїхала з міста, коли повернулася? Та от, повернулася нещодавно. Ось тепер тут працюю, сьогодні перший день. Не знала, що і ти тут працюєш, Гедік. Едуард Пилипович, я завуч в цій школі, дуже серйозна людина. Ніколи б не подумав, що зустріну королеву школи в нашій столовці. А пам'ятаєш, як ти відмовилася зі мною танцювати на випускному? От знала б ти тоді, що через багато років ми отак от зустрінемося. Ви, Едуарде Пилиповичу, ви будете щось замовляти? У мене черга. А, так, що тут найсмачніше? У нас тут все однаково смачно. Обирайте, будь ласка. Діти чекаються, скоро перерва закінчиться. Ну, тоді я візьму 5 пиріжків з вишнею. Будь ласка. Дякую.
Наступний. От Таська. Що? Ну, ти догралась. Це війна. Ася Кириленко вкрала мене браслет і сукню. Доброго ранку. Вона що, підійшла до тебе і зірвала з тебе речі? Щось я не чула, що в нас у школі викладали магію. Мені не до жартів. Ти знаєш, мені теж. Не забувайся, з ким ти говориш. Сядь і розповідай спокійно. Вибачте. Що сталося? Перед фізкультурою я повісила сукню у шафку і поклала у кишеню золотий браслет. І я так розумію, що після уроку речі зникли. Так. А чому ти думаєш, що це зробила Ася? Бо вона ревнує мене до Назара. Вона сама мені погрожувала. Ясно. Дівчинко моя, якби всі погрози на мою адресу були реальними, то мене б вже тут не було. Де докази, що це зробила Ася? Та вона сама сказала. Ми прийшли в однакових сукнях. Ось вона і вирішила вкрасти мою. Слухай, знаєш, в мене немає часу на ваші дитячі ігри. Йди, будь ласка, до класу і попроси Асю повернути тобі речі. Та ви не розумієте. У кишені був мій золотий браслет. Це вам не біжутерія якась за 3 копійки. Тато багато грошей вбухав в нього. І що ти пропонуєш мені робити, я перепрошую? Подзвоніть в поліцію, або я сама викличу. Добре, ну то давай самі тоді розберемося. Який ти кажеш, це був урок? Та я кажу, фізра, на 3-му уроці. Так, 3-й урок. 11-ма була економіка. Чудово. Добре, зараз ми з усім розберемося. Можеш поки що бути вільна. Я вас, пані Микитенко, поінформую про хід розслідування. Так, Дарина Петрівна. Катерина Анатольовна, доброго дня. Скажіть мені, будь ласка, а під час уроку економіки в 11-му нічого дивного не відбувалося? Та ніби ні. А Ася Кириленко виходила з класу? Виходила. Вона сказала, що в неї були живіт і пішла до медпункту. А що? А, чудово. Викличте, будь ласка, маму Асі до школи. А що сталося? Як завжди, проблеми. І батьків Тані Микитенко теж, будь ласка. Добре? Добре, зараз. О, Тань, чого, куди ти зірвалась? Ми твій рюкзак забрали, тримай. Дякую. Це таки Аська вкрала мою сукню. І вона в цьому зізналась, уявляєте? І куди вона її сховала? Вона її не сховала, а викинула. Так, я не розумію, хто вкрав сукню? Котушка твоєї сестрички. Тепер ти розумієш, чому ми так спілкуємось з Лолою та її компашкою? Стоп, а ми можемо просто попросити Асю, щоб вона повернула сукню, ні? Сонце, ще не все. В кишені був мій золотий браслет. Вона пошкодує, що вкрала його. Нічого собі. Кириленко, це все так не минеться. Я вже була в Дарини, і вона викликала її батьків. Ця мерзота пошкодує. Вау, Аська, я й не думала, що ти серйозна. Навіть я б на таке не наважилась. Угу. Так, мам, я зараз не можу розмовляти. Давай я тебе потім наберу, я на урок спішу, добре? Мамо, чому ти кричиш? Я не розумію ніколи, коли ти верещиш. Який браслет? Добре, добре, зрозуміла. Давай. Коза! Що трапилось? Уявляєте, моїх батьків викликали до школи. Чому? Це до пестерло сказала Дарині, що я вкрала в неї якийсь там золотий браслет. Я чомусь не догоняю, чому ти лазиш у смітнику?
Тому що вона сказала, що він був у кишені десь. Мала не дурепа. Коло, припини, без тебе нудиться. Айс, ти чого? Та того, ти розумієш, що за таке можуть вигнати зі школи? Слухай, ну мені ці смітникові розбірки не дуже цікаві, то я піду. Та ви куди? Не здоганяй нас. Та що ж таке? Ло, ну де ти ходиш? Я тебе всю переручкав. Та я просто допомагала Асі з проблемами. А, розумію. Слухай, до мене тут Єва підходила. І що вона хотіла? Та нічого такого. Сказала, що вони з сім'єю переїхали в місто, і тепер вона буде навчатись тут. Я її одразу не впізнав. Тільки після того, як сказала, що твоя сестра. І як ти думаєш, скільки вже людей про це знають? Та я думаю, всі. Вона особливо цього не приховує. Ненавиджу. Тупа стерва. О, мам, привіт. Привіт. Я хвилинка. Є, ти щось хотіла? Слухай, ти ж знаєш, що Лола боїться своїх родичів? А, ти, мабуть, хочеш, щоб я з нею поговорила на цю тему? Ні. Просто вона попросила переночувати з нею. А навіщо? Ну, щоб їй було не так страшно. А так буду я поруч, буде підтримка. Так, може, я все ж таки з ними поговорю? Ні, не треба. Ну, буде ще один конфлікт, а так ми будемо поруч, дві подруги, дівоча вечірка. Ну так, може, це і не краще, може, все ще ладнає. Ну, добре, мам, я піду. Бувай. Привіт, красуня. Я скучу за тобою. Привіт. Слухай, Дань, я хотіла тобі сказати, я вже готова. Це ти про що подумав? Так. Коли? Ну, якщо в тебе сьогодні немає планів, то сю. Навіть якщо в мене були плани полетіти на Марс, і я б все відмінив. Тож, сьогодні? Ну, все, я піду. Урок у мене. Ну, давай. Я вирішив. Я беру цю обручку. Чудово. Тань, не шукай того плаття. Тобі в топіку набагато краще. В тебе такі очі в ньому гарні. Завали, придурок! Не можу дочекатися. Мама вже їде. Вона ту Аську по стінці розмаже. Тань, а ти впевнена, що браслет був в кишені сукні? Звісно. Дивись, фотки з фізри. Він все ще на тобі там. Ти що, запостила цю фотку? Ну, ледь не виклала. Стоп. Так ти спеціально збрехала? Тань, ти розумієш, що так не можна робити? А красти мою сукню можна! Я розумію, що ви воюєте через Назара, але ж не настільки. Вирішуй, на чому ти боці. І взагалі, чого ти так в ту Аську впряглась? Я її не захищаю, але ти просто не права. Вам треба просто з нею нормально поговорити. І, Тань, брехати – це дуже погано. Я очікувала, що моя найкраща подружка підтримає мене, а не буде читати нотації. Добрий день, клас. Учитель хімії захворіла, тому зараз буде урок географії. Соня, будь ласка, витри дошку. Добре. Дістаємо підручники. І відкриваємо параграф 45. Записуйте, будь ласка. Адаптація – це пристосування живих систем до тих чи інших умов середовища. Утруде, падло. Асю,
Ой, вибачте. Подивіться, браслет під час візри був ще в неї на руці. Ця малолітка хоче мене підставити. Слухай, треба його забрати і віддати Дарині. Так а де він може бути? Дівчата, годі вам теревеніти. Чи ви захотіли до директора? Вибачте. Чи взагалі страх втратила? Яке ж ти брехло? Я бачила, в тебе браслет був під час фізрі на руці. Дівчата, дівчата, перестаньте! Це вже! Чувак, знімай швидше, давай, давай. Ні, як я заздрю Назару. Дівки таке шоу влаштували заради нього. Ася, може, давай! Рижа стерва, давай по морді! А ну, давай! Стоп, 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 стоп! Це що таке? А? Це Ася мені його підкинула. Що? Про докази самі назовні лізуть, так? А ніфіга. Він тебе ще на фізрі був. Онна, подивись. Ася, давай, давай! Що тут відбувається? Ну? Припиніть негайно! Ти мій капець, рода стерва, зрозуміла тобі, що вигребеш в мене? Хто ще вигребе? Хоч ти корова, битися не вмієш! Ти не вмієш битися! Ася, з тобою все гаразд? Ну, схоже, на цей раз перемогла Аська. Хоча приз такий собі. Всього, Назар? Так, розійшлися по класам! А ви, королева рингу, до кабінету директора! А браслет? Аська вкрала, хай його і віддає. Що ти сказала? Це те, що Дарина по всій школі самого ранку шукає. До речі, випав з кишені Таньки. Так, забирай і пішли. До директора. Паскуда. Швидко до директора. Блін, таке шоу наламали. Ні, ну Танька взагалі ненормальна. Звинуватити Асю, підставити її в крадіжці. Ні, ну це вже занадто. Але Назар... Ти мій герой. Зради, підстави, крадіжки та й бійки. Все це заради тебе. Але що вони в тебе знайшли? Та, все. Та що ж там трапилось, а? За котру годину підряд, ну, не можу. Ігор Сергійович, у вас все добре? Та ніяк не можу до Алиса додзвонитись. Увесь ранок не відповідає. Я теж за нього хвилююся. А є привід? А він вам нічого не розповідав вчора? А що він мав розповісти? Я думаю, що вам варто до нього поїхати. Він сам вам це розповість. Там складна ситуація. Це не школа. Це якась колонія для неповнолітніх. Я такого ще не бачив. Що сталося? Кириленко і Микитенко побилися. Дівчата гамселили одна одну так, наче боксери за пояс чемпіона. Де вони? Відвів до кабінету директора. А якби міг, в клітку посадив би. Ой, вибачте, я мушу бігти. Ну, звісно, біжіть. Це ж ваш клас знову в історію вляпався. Я вже 100 разів казала, що не брала цей браслет. Ось він. Угу. І сукню також не крала? Вона навмисно влаштувала бійку, щоб підкинути мені браслет. Так? Угу. Секундочку. Ось на цьому фото дуже добре видно, що під час фізри браслет чував на тобі. Як ти це поясниш? А якщо знадобиться, то я ще візьму відео хлопців з бійки. І там буде дуже чудово видно, звідки випав браслет. Я все одно виставлю вам рахунок за цю сукню. Нічого я вам платити не збираюсь. Шановні мами, давайте будемо ввічливими одна до одного. Може, тоді дівчатам буде з кого приклад брати? Але ж вона справді вкрала мою сукню. А ти доведи. Браслет я також вкрала, так? Але ж ось він. Або поверніть гроші за сукню, або саму сукню. Я цього так не полишу. Я буду писати скаргу в районо. Тихіше, будь ласка. Знаєте що? А я пропоную закінчувати нашу зустріч. Браслет знайшовся. Так. Ми ж заради цього зібралися. Знаєте, ваша донька вже вдруге попалася на брехні. Першого разу вона ледь не скалічила життя Антона Володимировича.
вчителю української мови. А зараз намагається підставити Асю. Ну, тоді і це впишіть у вашу скаргу. Ми все зрозуміли. І подавати скаргу вже не будемо. Мама, але ж вона... Ми все зрозуміли, і подавати скарги не будемо. Я не думаю, що ви все зрозуміли. Якщо ще хоч раз ваша донька порушить дисципліну, вона вилетить з цієї школи. До тебе, Ася, теж є питання, але тобі пощастило, що скоро цю школу залишаєш назавжди. У вас все? Так, дякую. Всього найкращого. Ну що, повернули тобі твою сукню? Ага. Мене ледь зі школи не виперли, і все через тебе. Таня, я не викладала цю фотку, я не знаю, як це вийшло. Ага, телефон сам вирішив, що йому робити. Таня, але правда, я її не викладала. Як ти могла? Все, ми більше не подружки. Ну, будь ласка, повір. Іди дружити з цією коровою. Дівчата, ви йдете? Так, Назарчику? Зараз буду. Мені потрібно йти до Назара. Потім побачимось. Не засмучуйся. Ей, все на краще. Угу. Віра, привіт. Вибач, я не хотів тебе образити вранці. Дуже недалий жарт. Чого? Це правда. Королева за касою. Я просто не очікував тебе тут зустріти. Може, вип'ємо чаю? У мене дуже багато роботи. Віруню, ну давай. Ми ж після школи не зустрічались. Посидимо, згадаємо старі часи. Да, весело було. А ти нітрохи не змінилася. Така ж красива. Не просто красива, а неймовірно гарна. Слухай, а дружина не проти, що ти іншим жінкам компліменти відвішуєш? Я не одружений. Як же так? Знаєш, мені здається, що я все життя кохав тільки тебе. І думаю, що наша зустріч – не випадковість. Вибач, мені вже час. В мене чоловік вдома чекає і дочка. Побачимось завтра. А захочеш, то я тобі пиріжків залишу. Добре? Звичною. Ти чого така насуплена? Чого ти до Аськи побіг цією дурною серветкою? Ну, в неї кров пішла. Ну, треба було подивитися, ну, чи все з нею гаразд. А чи зі мною все гаразд? Ти не хотів подивитися? Ну, я ж знаю, що ти в мене гаряча штучка. І Аську можеш просто по стінці розмазати. То ми разом? Ну, звичайно. Слухай, а давай ввечері підемо куди-небудь. Я тобі таку розважальну програму покажу. Закачаєшся. Ну, добре. Заходь до мене о 6. Аська! Ну що, як прийшло? Я вмила цю лахуду. Тепер я точно зі школи попочу. Опана! Давай. Слухай, але якби не та фотка, то відгрібала би ти. Точно. Але тепер її вважають брехухою, я вся в білу. А це кайф. Взагалі сильно було? Так. А ну поки. Ой. Опана. Ого. Ась. Ну, забий взагалі. Він пострибає і повернеться. Стопудово. Ну що, пішли? Так, ну все, дівчат, бувайте. До завтра. Якщо що, то я сьогодні буду ночувати у Лоли. Вона обіцяла прикрити. А вона нас не здасть? Ні, ти що? Вона ж моя найкраща подруга.
О, ну що, як тобі ковтинка призвела сьогодні фурор у школі? Хотіла мене підставити, так? Ну, молодець, тобі це вдалося. Ну, бачиш, яка ти в нас кмітлива. Навчання йде тобі на користь. О, так. Особливо домоводство – мій улюблений предмет. А, ну, звісно. Бо на інший ж розум потрібно. До речі, нам сьогодні розказували, як правильно розрізняти хорошу тканину від фігні. Ага. І, до речі, передай своєму спонсору, щоб наступний раз купував більш якісний матеріал. Тримай. Та це про що? Ти не просто, знаєш, одягнеш один раз ковтинку, і вона тут розлізлася. Ти що, коза, навмисно це зробила? Ну ти про що? Ні, вона сама. Просто, ну розумієш, матеріал дешевий, як і все тут. Ну окей. А якщо у мене настільки хрі життя, то чому ти усім розповідаєш, що ми сестри? Це тобі помста за ковтинку. Наступного разу думати будеш. Іди подивись ти, коза! О, тату, ти, мабуть, не зміг до мене додзвонитися. Що сталося? Ти її п'яний? Ні, тату, проходь. Зараз все поясню. Телефон сів, а зарядка зламалася. Я пізніше піду куплю нову. Мав дещо перевірити по міжнародному праву, тому вдома сиджу. Сподіваюсь, в тебе є причина, щоб довести себе до такого стану? Мені здається, нам треба з тобою поговорити. Так, треба. Я не хотів тебе турбувати своїми проблемами. Думав, сам все швиденько владнаю. Але дехто вирішив, що він Бог. І може вирішувати, кому і як жити. Ти не лякай мене, синку. Що сталося? Все пішло не так, як я планував. Я думав, повернуся сюди до тебе, вмовлю тебе поїхати зі мною до Америки, зроблю нову візу, поверну кохану жінку, бо тільки там, в Америці, я зрозумів, що дуже її кохаю. Але Євген Васильович зіпсував всі мої плани. Як тільки я повернувся сюди, він вирішив забрати собі мого сина. Що ж тепер робити? Все буде добре, я просто так не здамся. Я вже знаю, як діяти далі. Якщо буде тобі потрібна моя допомога, ти мені скажи, будь ласка, я все зроблю і для тебе, і для Марка. Я дуже радий, що ти розібрався в своїх почуттях. Чаю? Чаю. Галяня тут задом переді мною крутить. Це ти спеціально не одягнена вийшла, а? Відчепіться від мене! Алло, Катерина Анатоліївна, можна до вас прийду переночувати? Звісно, можна. Щось трапилося? Ні, все гаразд. Просто у них знову гулянки, я не хочу залишатись вдома сама. А Ніка? Вона ж у тебе. Можеш не відповідати. Я все зрозуміла. Я знаю, де вона. Катерина Анатоліївна, я... Во, все. Збирайся і їдь до нас. Ми з Нікою за годину будемо вдома. Красива. Іди до мене. Вибач, але мені трохи страшно. Все буде ні.
за ким не питай. Світло пройде наскрізь, твій всесвіт засяє. Вахід, це мама. Відчиняй! Я знаю, що ти там. Треба відкрити. Я від тебе такого не очікувала. Збирай речі і додому. Бігом! Ну що, ми? Мир. Ну, пішли? Пішли. Асю. Що сталося? Він зустрічається з Рудою. Ну ти що? В тебе таких Назарів ще біля ста буде. Ти ще втреш йому носа. Існує безліч причин, коли хочеться увімкнути дівчинку. Bella 14. Дівчатам дозволено все.